Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Чотирнадцятьох добровольців з Тернопільщини нагородили медалями. Тернополянин Сергій Коновал у 2014 році став медиком-добровольцем на Луганщині. Доброволець – це людина, яка просто-напросто жертвує своїм часом, силою, енергією, особистим життям для того, щоб зробити краще життя в країні. Чотирьом обвинуваченим у вбивстві кременецького активіста Віталія Ващенка суд продовжив тримання під вартою до 13 травня. Подається клопотання про продовження строку запобіжного заходу обвинуваченим у вигляді тримання під вартою на 60 діб. 64 світлини портрети жінок та чоловіків, яким за 50, репрезентували під час виставки «Літня краса весною» у Тернополі. Сподобалося, що якраз саме мене вибрали і позитивно відносяться до цього. Чотирнадцятьох людей, волонтерів і учасників війни з Тернопільщини нагородили сьогодні на заході, присвяченому до Дня добровольця. Дійство відбулося в обласній філармонії. З бійцями спілкувалася наш кореспондент Марта Журавель. Святослава Павлишина нагородили нагородним знаком міського голови. Хлопець із псевдом «Друг Патріот» перебував в зоні проведення АТО з листопада 2017 до березня 2018. Там служив підрозділі розвідки і контррозвідки в Донецькій області. Чому поїхав? Тому що це хтось мусить робити. Якщо я фізично здоровий, якщо я можу це робити, і само собою, що страх перебував якийсь, але це до перших там якихось, принаймні, мінімальних боїв. Тому що того, щоб там, щоб не було тут. Євгена Приходька з позивним «Сівер», учасника АТО, відзначили почесною грамотою Тернопільської обласної ради з врученням грошової винагороди у розмірі 2 тисячі гривень. Хлопець перебував на сході з травня по вересень 2014-го. На війні я був десантником, тому вмів дуже багато, а в той час треба були кваліфіковані кадри, тому що Збройні сили, вони, мали недостатній рівень підготовки. І я був медиком в медичному підрозділі госпіталіри. Оскільки я був медиком, це була дуже потрібна професія. В один час ми зрозуміли, що стріляти бажаючих є купа, а витягувати поранених в бою бажаючих нема зовсім. Тому ми всі стали медиками. Це було звільнення Авдіївки, Красногорівки, Савур, Могили, і всі такі. На нагородження з нагоди Дня добровольця прийшла Галина Драбик, мати загиблого на сході бійця Віктора Стефановича. Її син з грудня 2014 до червня 2015 служив у добровольчому українському корпусі «Правий сектор». Приїхав з Росії з роботи. Так він дуже інтересувався, все мене запитував, як тут нащо на Україні. Він пішов на Майдан. Був на Майдані він, потім після Майдану він пішов в «Правий сектор» і з хлопцями зібрався. І так він, щось я так не дуже думала, що він піде. І він настроївся, пішов, просили, звичайно, трошки просили, каже, дитину, може, не підеш, але ні, пішов. Марта Журавель, Андрій Бодак, новини. Учасник Революції Гідності, студент-медик Сергій Коновал 2014-го поїхав на схід добровольцем медичної служби від «Правого сектору». Чому так зробив та як живе зараз, розповість Богдан Буденчук. Доброволець – це людина, яка просто-напросто жертвує своїм часом, силою, енергією, особистим життям для того, щоб зробити краще життя в країні. Доброволець Сергій Коновал показує світлини 2014-15 років зі Сходу. Хлопець надавав першу невідкладну медичну допомогу бійцям в станиці Луганській, Шасі, в селі Піски, біля Донецького аеропорту. Тобі саме основні такі важкі завдання, які в мене було, це був кінець 14-го, початок 15-го року. Саме таке було складніше, це в принципі в Пісках. Знаходитися довше, ніж 10 хвилин вище землі було край небезпечно для життя. Стабільно раз в день когось треба було проводити евакуацію, але різні були випадки, були складніші, були легші, були травми на місці життя. Сергій Коновал у 2018 році приєднався до волопробігу «Чумацький шлях». Тоді 8 українських велосипедистів, серед яких були 3 ветерани АТО, проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США. Подорожуючи, вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Учасники велопробігу зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО та частину дитячому будинку. Їхня поїздка тривала 100 днів.
Я коли знав про цей велопробіг, я вирішив долучитися через те, що це, по-перше, можливість допомогти багатьом людям. Ми допомагали переселенцям з Донецької, Луганської області і сироті. Артем його звали, його батько загинув на сході, а живе без матері, з дідом. От, і ми, в принципі, збирали кошти для них. Ну і крім того, що це хороше місце, благодійно. Зараз хлопець займається зйомками документального фільму про бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. Це фільм спогад про їхнє життя. Як вони в першу чергу розказати, хто вони були. От для людей через те, що проблематика я бачу в тому, що от вже 2019 рік, і для багатьох людей вони якось забувають про те, що насталі йде війна. У 2020 році разом з учасниками велопробігу «Чумецький шлях» Сергій Коновал на велосипедах планує об'їхати Австралію. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. День українського добровольця відзначають в Україні 14 березня. В цей день 2014 року перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон «Нові Петрівці» для формування першого добровольчого батальйону. Батальйон на початку квітня 2014 року передислокувався на Дніпропетровщину і отримав назву «Дніпро-2». 17 січня 2017 року депутати Верховної Ради України проголосували за постанову про встановлення Дня українського добровольця. Близько 30 бійців роти патрульної поліції особливого призначення «Тернопіль» сьогодні повернулися із зони проведення операції об'єднаних сил. Вони несли службу близько 2 місяців на Луганщині. Детальніше у сюжеті. Свого сина зустрічає Олександра Гриниха. Жінка каже, він на схід у складі роти їздить з 2014 року. Що ми завжди молилися, і вся наша родина, і ми знаємо, вся Україна за наших хлопців переживає, тому що вони виконують роботу таку, яка потрібна для нашої держави, тому що ми тут спокійно спимо, ми ходимо собі на роботу, виховуємо дітей, внуків, а вони там стоять на стражі, тому що так потрібно. Я ним горджуся. Колись я дуже переживала, а тепер я кажу, Боже, я тепер можу сказати, моя дитина не підвела, моя дитина старалася. І не тільки вона, а всі вони. Серед спецпризначенців – поліцейський Олександр Коваленко. Він розповів, як пройшла служба на сході. Чергова ротація нашого підрозділу перебувала в зоні проведення ООС. За цих 2 місяці перебування підрозділ забезпечував публічну безпеку на Луганщині. Прибули без зауважень. Віднесли службу добре. Зустрів бійців заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. Він подякував поліцейським за службу і привітав з Днем добровольця. Вітаю всіх з Днем добровольця. Дякую вам за ваші мужні серця, за те, що ви наважились, за те, що ви робите свою роботу. Це достойно похвали. Дякую вам. Михайло Білецький був добровольцем роти особливого призначення «Світязь». У травні 2014 року сформувався перший склад добровольчого підрозділу у складі поліції Тернопільщини. Тоді це був батальйон поліції «Тернопіль». Зараз рота патрульної поліції особливого призначення «Тернопіль». Перша ротація на схід відбулася у липні 2014 року. Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тривання під вартою 4 підозрюваних у вбивстві громадського активіста, депутата Кременецької міської ради Віталія Ващенка до 13 травня. Попередній термін закінчується 16 березня. На засіданні побувала наш кореспондент Любов Гадомська. Детальніше у сюжеті. На лаві підсудних троє з 4 обвинувачених у вбивстві кременецького активіста. Олексія Цимбалюка до суду не привезли через погіршення стану здоров'я. Про це повідомив головуючий суддя Сергій Кунцо. З Чортківським СІЗО, де зараз перебуває обвинувачений, встановили відеозв'язок. Однак своєчасно розпочати слухання справи не змогли. На засідання не прийшов Сергій Чернов, адвокат підсудного Олександра Закутнього.
Його захисником призначили представника Центру правової допомоги. Державний обвинувач Леонід Бучковський озвучив клопотання. Продовжують існувати ризики, а саме такі, що закутній Кондратенко Цимбалюк Бубенко у зв'язку із тяжкістю вчиненого ними злочину і не тільки можуть переховуватися від суду, будуть незаконно впливати на свідків потерпілих, оскільки показання останніх являється одним із основних доказів у кримінальному провадженні, будуть вчиняти інші кримінальні правопорушення. Більш м'який запобіжний захід не зможе забезпечити, запобігти вказаним ризикам. Основне обвинувачення подається клопотання про продовження строку запобіжного заходу обвинуваченим у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Адвокати підсудних просили про пом'якшення запобіжного заходу для своїх підзахисних. Після повернення з дорадчої кімнати суд задовольнив клопотання прокурора. Наступне засідання у справі вбивства Віталія Ващенка призначили на 22 березня. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. У квітні минулого року колегія суддів призначила покарання 4 особам, яких судили за вбивство Віталія Ващенка, від 4 до 14 років позбавлення волі з конфіскацією майна та 2 мільйонами гривень матеріальної компенсації на користь дружини загиблого. Про це повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Адвокати засуджених подали апеляцію, тому справу відправили на повторний розгляд. Останнє засідання у справі відбулося 7 березня. Віталія Ващенка вбили у дворі його будинку. Ввечері 26 травня 2016 року напали на чоловіка, завдали йому удари палицями і втекли. Наступного дня травмований помер у лікарні від тілесних ушкоджень. 8 жителів Глановецького району цього місяця влаштувалися на роботу за програмою тимчасової зайнятості безробітних. Загалом на Лановеччині у березні 391 людина отримала статус безробітного, повідомила директор Лановецького районного центру зайнятості Світлана Філюк. Тут, на території Лановецького дитячого садочка «Ромашка», над упорядкуванням території після ремонту фасаду працюють Баран Микола та Ярослав Черешнюк. Їх на ці громадські роботи направила служба зайнятості. От виставляємо зараз бордюри і далі бруківка піде, вон лежить. Бруківку там перед ходом все положити треба. Рік працював на швейній фабриці. Як був в 90-му році, у нас такий той, ну, цехи по селах були, то я там робив 2 роки. А цех розлетівся в 93-му, робив вже де хоче. Де казали, там робив, де була робота, гроші. А зараз даний час тут працюємо, діткам робимо красоту. Директор дитячого садочка «Ромашка» Світлана Гнатюк розповіла, у навчальному закладі працює 3 технічних працівників. Проте на даний момент цього недостатньо. Вони нам дуже-дуже потрібні, ці люди, тому що колектив, як я вже казала, у нас здебільшого жіночий, а роботи важкі. Чоловіків у нас мало, ну, нам вони реально допоможуть. Крім того, наскільки ми взнали, один із цих працівників, Микола Баран, він володіє, ну, майстерністю в будівельних роботах. Він майстер свого роду, а роботи такі, що щось поправити більш точні, і ми плануємо його просити і далі, якщо це буде можливо, щоб він з нами залишився. Начальник відділу взаємодії з роботодавцями Лановецької районної філії Тернопільського обласного центру зайнятості Ірина Грицай розповіла про умови працевлаштування на громадські роботи. 8-годинний звичайний робочий день. Людина, яка працює на громадських роботах, має повний пакет соціальних програм. Тобто це звичайна робота, тільки єдине відрізняється чим, що обов'язкова умова – це створення додаткового робочого місця. Тобто це не може прийматися людина на звичайне робоче місце. Це створюється додаткове робоче місце. І роботи ці є, носять строковий характер. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини. За словами міського голови Лановець Романа Казновецького, у 2019 році Лановецька міська рада виділила 235 тисяч гривень з місцевого бюджету для організації громадських робіт. Також 185 тисяч гривень виділило Лановецьке комунальне підприємство по благоустрою
та 50 тисяч гривень виділив відділ освіти, культури, охорони здоров'я та соціальної політики. Програма почала діяти в Лановецькому районі з 2015 року. В Україні вона діє з 2001-го. Біатлонна база в Підгородньому Тернопільського району перейде у державну власність. Таке рішення прийняли вчора на засіданні Кабінету міністрів. Про це нам сьогодні повідомив президент обласної федерації біатлону Віктор Щур. Як виглядає біатлонна база сьогодні і що зміниться після передачі її у державну власність, виясняла Анастасія Чечко. Так сьогодні виглядає біатлонна база в Підгородньому. Президент обласної федерації біатлону Віктор Щур каже, раніше вона була на балансі громадської організації «Колос». 2 роки її не фінансували. Зараз приміщення потребує ремонту. Востаннє його робили у 2011 році, каже Віктор Щур. Коли база перейде в державну власність, зміниться можливість фінансувати цю будівлю, сплачувати за комунальні послуги, бо 2 роки база не отримувала коштів. Ми виходили з положення в такий спосіб, що Федерація біатлону України, Федерація біатлону Тернопільської області частково фінансувала, проплачували за комунальні послуги по утриманню цієї учбово-спортивної бази. І школа зимових видів спорту орендувала приміщення, і в такий спосіб ми перекривали комунальні платежі. Потрібно в першу чергу перекрити дах, тому що він тече, затікає. Ця будівля з 3-го по 1-й поверх. Потрібно обов'язково зробити перекриття. Потрібно зробити зовнішні фасадні роботи, потрібно зробити внутрішні роботи, потрібно переставити віконні і двірні блоки, бо частина вікон переставлена вже є металопластикою, частина їх ще залишилася дерев'яним. Щоб ви зробити базу такого європейського рівня, десь, я думаю, більше 1 млн грн. Законопроект про передачу бази у державну власність вступить у дію, коли його опублікують на сайті урядового порталу, каже начальник відділу зимових олімпійських видів спорту Міністерства молоді та спорту України Даніль Амірханов. Документ вважається утвердженим, коли він з'являється на урядовому порталі. Поки що нема. Днями, сьогодні, завтра може бути. Біатлонна база в Підгородньому працює 34 роки. За моєю спиною – стрільбище цієї бази. Щодня тут тренуються вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи і зимових видів спорту, обласної школи вищої спортивної майстерності і фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», а також дитячо-юнацької спортивної школи «Інваспорт». О 16-й годині розпочалося тренування групи початкової підготовки обласної дитячо-юнацької спортшколи із зимових видів спорту. Софія Федунець біатлоном займається 3 роки. Я дивилася біатлон по телевізору, і мені це дуже сподобалося. І я потім захотіла так само і стріляти, і кататися на лижах. Я беру приклад з Дмитра Підручного і Анастасії Меркушиною. Я хотіла б досягти таких самих результатів і вигравати багато разів. Наймолодший учасник групи – Віктор Кость. Йому 7 років. Мені він подобається, бо тут є стрільба, на лижах кататися, на роліках. Мені не вдається стріляти і трохи кататися на лижах. Більше подобається кататися на роліках. Тренує дітей чемпіонка Європи 2010 року і призерка Кубків світу Тетяна Бурик. Каже, інвентар, з яким займаються спортсмени, потребує оновлення. Хотілося, щоб його трошки було більше, через те, що діти приходять, він ламається. От зараз лишки ламаються, їх не цей. І навіть прийдуть на тренування, сьогодні зламали, все, вже треба новий купляти, лижі є дорогими. Діти як приходять своїми коньковими роликами, бо немає такої сильної можливості, щоб вони просимо батьків, щоб батьки самі купляли і діти вже мали цей інвентар з собою. Напевно, би хотілося, можливо, бо знаєте, дітей, щоб більше зацікавити, хотілося, щоб більше стріляли діти. Як завжди, патронів не вистачає. Як вони ніби стріляють, але стріляють там 5 патронів, 10. Це вже 10 – це вже максимум. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини. 64 світлини портрети жінок та чоловіків, яким за 50, репрезентували під час виставки «Літня краса весною», яку відкрили в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Цей захід організували представники соціальної ініціативи «Єднання поколінь» та молодіжної ініціативи «Файні внуки». Детальніше у сюжеті. Це світлина тернополянки Марії Камінської, їй 61 рік. Вона долучилась до молодіжної ініціативи «Файні внуки». Відвідує її вже 2 роки. Я
нашої фотосесії, того, що кожна людина себе поважала і мала себе зовсім не в тому віці, якому вона існує. Є. Емоції дуже переповнювали наш настрій, перемошували нашу душу, того, що ми дуже хотіли і дуже задоволені тим, що ми такі робили фотосесії для нас. Створив молодіжну ініціативу «Файні внуки» Сергій Губарев. Щотижня організовують заходи для людей похилого віку. До виставки ми готувалися цілий рік часу, навіть трошечки більше, тому що ми робили проєкт фотосесії для наших літніх людей, і з часом ми накопичували цей багаж цих фотографій, і в один момент ми вже зрозуміли, що в нас вже вистачає фотографій на повноцінну фотовиставку. Це величезна команда наших друзів, партнерів, файних внуків, тому що хто всі долучається до будь-яких наших ініціатив, стоїть одразу файними внуками. Це фотографи Руслан Гаврилюк, Тарас Йордан, Андрій Волошин, Віталій Ваврух. На виставці представлена світлина тернополянки Надії Прінь. Жінці 52 роки. Вона рік долучається до проєктів «Єднання поколінь». Цікаво, це Наталя Соболівська, знаю цього фотографа, який нас фотографував. Мені сподобалося, що якраз саме мене вибрали і позитивно відносяться до цього. Фотограф Анастасія Зазуляк працювала над створенням фотовиставки разом із фотографом Наталією Соболівською. Дуже мені сподобалось працювати з людьми, так як всі були дуже відкриті. І хочу сказати, що саме чорно-біла виставка дуже подобається мені, тому що це дійсно показує емоції і почуття людини. Ми хочемо, щоб люди побачили це, які є наші поважні люди, все-таки будучи в своєму віці красиві, хороші, милі. Це було дуже емоційно, дуже насичено і довго. Ці фотографії, які є чорно-білими, вони зроблені одразу живі, тобто люди попередньо мене готували якось так, фотограф зобразила так, як вона хотіла. Виставка «Літня краса весною» діятиме до 19 березня. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017 року. З того часу двічі на тиждень у кінопалаці імені Довженка проводять тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила Ольга Гордієнко. Молодіжна ініціатива «Файні внуки» у Тернополі діє з березня 2017 року. За цей час у ній взяли участь 500 осіб, повідомив засновник молодіжної ініціативи Сергій Губарев. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Далі в ефірі тема дня. Не перемикайте.